Триває осіння призовна кампанія. Комсомольці Волині переконані, що кожен чоловік, патріот своєї батьківщини, повинен відслужити в армії. А проводи на військову службу двох своїх товаришів-комсомольців вважають святковим днем. Я голова Турійського комсомола і патріот українського народу, і тому я йду служити в армію. Я не розумію тих хлопців, які відкупляться від армії, цим хвастаються. Треба бути мужиками, йдіть в армію. Бути патріотом України, і це не значить ходити ряженим з факелами в масках, як дурачки бігати по городу і кричати «Ми патріоти». Бути патріотом – це як от ребята-комсомольці в Волині йдуть в армію і чесно виконують свій долг перед Родиною. А всім остальним депутатам обласних советов, горсоветов, такие как Гусь, Данильчук, которые спрятались от армии за депутатскими значками и бегают ряжеными в лесу в военной форме и кричат, умиляют и удивляют малолеток этим. Это не показатель для мужчины этим заниматься. Настоящий мужчина должен служить в армии. А всем, кто не служил в армии, я хочу пожелать одно. Будьте настоящими мужчинами, стремитесь, занимайтесь спортом и будьте достойными членами общества и гражданами нашей страны. У нормального человека жизнь делится у мужчины до армии и после армии. К сожалению, государство у нас построено таким образом, что отменяются призывы в связи с экономией. Нам кажется, это ненормальным, когда государство экономит на вооруженных силах. Сейчас очень в моде, как говорится, отмазываться от армии. Это очень плохая тенденция, к хорошему ничему не приведет. Вот, допустим, Назар Бущик. Это его дедушка, депутат областного совета, но тем не менее в мыслях ни у кого не было, как говорится, отмазываться от армии. Обращаюсь ко всем молодым людям, что идите в армию, сделайте мужской поступок. Наша молодь повинна больше знать того, что знали мы. Больше знать справжню ціну перемоги. Більше знати тих, хто дійсно захищав, хай радянську батьківщину, Україна була складовою частиною, захищаючи радянську батьківщину, вони захищали нашу українську землю. Вони захищали наш український народ. Вони захищали наші українські поля, ліси і села. І треба, щоб знали, і на цій основі все-таки військово-патріотичне виховання повинно стояти, якщо говоримо про молодь, про юнаків повинно стояти, якщо не на першому місці, то в центрі всієї виховної роботи з молоді. Інакше майбутнього незалежної держави може не бути.